рухатись хочеться. На Росії тупі пропагандони не втомлюються дивувати адекватних людей, які, звісно ж, здебільшого знаходяться за межами Запоріжжя, своїми, даруйте вже, недолугими вистерами. Ну, а примітивним дегенератам з бананових республік ДНР та ЛНР не лишається нічого іншого, як намагаючись вгодити своїм убогим покровителям, чи то пак господарям, тупо мовпувати все, що роблять на ерефії. Роман Григорійович Гуслєєв погиб на полях Донбаса, захищає його жінчин і дітей від укрофашизму, пишуть недолугі сєпари і навіть виставляють фото героя. І все б нічого, але на фото актор Райан Гослін. І він точно не знає, що погиб на полях Донбаса. А ще там у них ФСБшного агента Гундяєва, більш відомого як патріарх Кирил, догнала карма після відвідин госпіталю з недобитими орками, де він назвав їх великомучениками і бійцями за якусь віру. Кирюха під час богослужіння у Новоросійську послизнувся, ймовірно, на власноруч освяченій воді, і під співи «Господі помілуй» розпластався на мармуровій підлозі. А ще вусатий Тарган, ну той, котрий аграрій-недополковник, що вважає себе президентом Білорусі, ймовірно забув прийняти ліки і заявив про готовність допомагати США продуктами і про те, що за кілька років Мінськ стане столицею Сполучених Штатів. Як кажуть фахівці, у таких випадках ми його втрачаємо. Треба або збільшувати дозу препаратів, або відмовлятись, бо старий геть тяжким став. З такими темпами, дивись, і швидше за бункерного на концерти Кобзона вирушить. Ну, то у них, а що у нас? А у нас, поки одні захищають країну на кривавих полях бойових дій, а інші намагаються робити все можливе для перемоги в тилу, знаходяться недогерої, від учинків яких матюкатись хочеться. Про них далі і поговоримо. Трастуйте. Поки я вже традиційно пропоную вам першими знайомитись зі свіжими випусками програми, підписуючись на YouTube-канал 12-го минулого тижня, волинські випускники остаточно розпрощалися зі шкільним життям. Зрозуміло, що в умовах воєнного часу більшості було не до гучних святкувань. Більше того, деякі випускники на гроші, які планували витратити на відзначення першого, по суті, фініш-старту, вирішили закупити щось необхідне для Збройних сил України. Прецеденти були помічені у Володимирі, у Луцьку, в Іваничах, у Боратині, на Маневичині і в інших громадах Волині. Але відмова від святкувань – це не про наступних випускників. Підволання Олега Вінника «Здравствуй, невеста, здравствуй, красивая, пусть твоя доля буде щаслівая» захмелілі. Сошичненські випускники витанцьовували у святкому вбранні, що є сили. Якщо ви зараз вже у приві праведного гніву зібрались спустити всіх собак на директорку, то, скажу я вам, притримайте коней. На відміну від директорки Іваничівського ліцею, котра наказала замалювати патріотичний малюнок випускників, директорка Сошичненської школи Маріана Журавель зовсім навіть навпаки, сама хотіла достукатись до свідомості вчорашніх школярів і насамперед їхніх батьків. Та після повномасштабного вторгнення рашистів замість гучного випускного пропонувала витратити кошти на допомогу ЗСУ. А ще пропонувала купити саджанці і на згадку про себе посадити алею миру. Алею випускники таки посадили, а ще зібрали 14 тисяч гривень на Збройні Сили України. Молодці, скажуть деякі з вас, та додадуть. І чого ви до них вчепилися? Гроші ж перерахували і алейку посадили. Можуть собі дозволити? Та таки так, але насамперед навіть не про дітей. Молодо, зелено. Зрозуміло, що свято організовували батьки, а народна мудрість каже, яка хата такий тин, який батько такий син. От чим вони думали? У дітей раз у житті випускний буває, тому мали право відсвяткувати, скажете ви. А я погоджуюсь. Так, але святкування, вони ж різними бувають. І влаштовувати гопця-дриця, гопця-ця на п'ятий місяць повномасштабної війни, коли напередодні на Волинь привезли тіла ще 4 захисників, це, шановні, не про право. Це про совість. І від того, справді, матюкатись хочеться. 30 червня 2022 року у столиці нашої держави, славному Києві, станеться знакова подія, на яку без перебільшення роками чекали багато наших краян. У Солом'янському районному суді міста нарешті судитимуть двох волиняк, які позиціонують себе білорусами, двох україноненависників, які поширювали відверті українофобські фейки, паплюжили все пов'язане з нашою державою, робили картинки для пропагандистських російських ЗМІ братів Сашу і Мішу Кананові. Бо, як в народі кажуть, діждемо пори, що й ви злізете згори. Відзначу, що своєю антиукраїнською діяльністю цих два
гомосовєтікуса відзначаються вже давно. За це на Сашу і Мішу писали заяви, за це їх неодноразово били і у Луцьку, і в столиці. А в 2015-му Сашеньку активісти навіть відвели до обласного управління СБУ у Луцьку. Там проти дегенеративних генераторів проросійських фейків навіть кримінальну справу відкрили за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Призначали експертизи, проводили обшуки, але справа до суду так і не дійшла. А Кононовичі продовжили свою антиукраїнську діяльність на користь ворога. І не те, що дійшли, а навіть доїхали до так званої ЛНР, де давали спільні прес-конференції з ватажками терористів. Не хочу нікого образити, але маленьке питання до таких великих силових структур. То тільки після повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що ці дві кончити роками антиукраїнською діяльністю займалися. Чи це просто, даруйте вже за мою іспанську, ними займалися якісь хуани зі спецслужб? Бо така пасивність чи бездіяльність правоохоронних органів і в конкретному випадку, зокрема, і породила впевненість у безкарності ворожих елементів, які спокійнісінько відкрито поширювали брехливі україно фобські сентенції. Дуже хочеться вірити, що така лояльність лишиться у минулому. Принаймні, всі підстави і передумови для того є. А чого матюкатись хочеться? Дивіться, от якось так склалось історично, що коли кажуть «брати», то здебільшого це у позитивному контексті. Для прикладу, брати Клички і Капранови у нас, брати Люм'єр у Франції, у Німеччині Шумахери і брати Грім, а у Луцьку Грім би їх луснув, брати Кононовичі. Ну, не заматюкаєшся? Так отож, свої думки з цього приводу лишайте в коментарях під відео. І якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Поки на вулиці літо і з Києва починають потихеньку попереджати про можливі проблеми з газом під час опалювального сезону, Волинь чекати не стала. У нас проблеми вже. Щоправда, не просто з газом, а з Волиньгазом. Буквально у минулій програмі розповідав про те, як працівники вже згаданої компанії перевтілились в археологів і без дозволів, звісно, зайнялися розкопками у старій історичній частині Луцька. Всі випуски програми, як і окремо кожен сюжетів до слова, завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі «12-й канал». Підписуйтесь. Та схоже, не археологією єдиною. Схоже, лаври піротехніків теж спокою газівникам не дають. У селі Шклинь Луцького району після ремонтних робіт працівників Волиньгазу вибухнув, а потім і яскраво дотла згорів будинок. На той час вдома була 85-річна господиня, яка чудом зуміла не просто вижити, а й вибігти на вулицю та покликати допомогу. Однак, попри всі намагання людей загасити полум'я, будинок пенсіонерки за 20 хвилин вигорів практично повністю. Як таке взагалі могло статись і чи точно винні газівники? Може, просто співпало? Виникають резонні питання. Значить, по порядку. Перед тим, як приступити до тих ремонтних робіт, волиньгазівці мали позаглушувати всі крани на стояках кожного будинку по лінії газопроводу. Також необхідно було під підпис ознайомити людей з тим, що здійснюватимуться роботи, і тільки після того виконувати їх. Не скажу про підписи, можливо, і були, можливо, з'явилися, як кажуть у нас на Полісі, постфактум, а от кран на стояку одного з будинків не заглушили. Принаймні, так стверджують очевидці. Чи газівники самі були вглушені, чи просто халатно поставились до своїх обов'язків, невідомо. Але якщо вірити сину постраждалої, лише після того, як пожежу загасили, вони перекрили газ на стояку. Тому диво дивне, що тільки одним вибухом усе обійшлося. Представники внутрішньої безпеки Волиньгазу зараз разом із правоохоронцями проводять перевірку всіх обставин, але вже відкрито кримінальне провадження за порушення вимог пожежної або техногенної безпеки. І мені дуже хочеться дочекатись результатів перевірки, встановлення винних та доведення до логічного кінця кримінальної справи. І так, матюкатись теж хочеться. Але 85-річній бабусі цим вже не допоможеш, і все, що їй лишається, просто плакати після ремонтних робіт біля згарища. На сьогодні, здається, все. Знаєте, існує думка, що найкращий спосіб, та в принципі, мабуть, і єдиний, ніколи не розчаровуватись, це ні на що не сподіватись. Однак саме розчаруваннями встелений інколи дуже довгий шлях до мети. Я переконаний, у світі, де повно ненависті, важливо не втрачати надії. У світі, сповненому злом і розпачем, не треба боятись мріяти. І навіть, коли вас переповнюють сумніви, треба вміти вірити. Віримо у краще, не тільки мріємо про нього, а й діємо. І, звісно, ні в якому разі не втрачаємо надії. Бувайте! Матюкатись хочеться.